Так, наступного значення. Наступного значення. Означення. А штиха є задана перестановка І1 і так далі, ІЖ, і так далі, ІК, і так далі, ІФ. Нехай задана деяка перестановка на N елементах. Говорять, що два елементи ІЖТ та ІКТ утворюють інверсію. Говорять, що два елементи ІЖТ та ІКТ утворюють інверсію. Говорять, що два елементи ІЖТ та ІКТ утворюють інверсію. Якщо ІЖТ більше за ІКТ, при Ж менше ніж К. Значить, говорять, що два елементи ІЖТ та ІКТ утворюють інверсію, якщо ІЖТ більше за ІКТ, при Ж менше ніж К. Ну, простими словами, раніше стоїть то, що більше. Да. Тобто вони порушують природній порядок. Тобто те, що той елемент, який більше, він стоїть раніше. Треба, щоб він стояв пізніше. Да? Mm-hmm. Значить, і сюди ж це ж означення. Перестановка, ось ця перестановка називається парною, якщо кількість інверсій цієї перестановки є числом парним. Якщо кількість інверсій в перестановці є числом парним. Значить, перестановка називається парною, якщо кількість інверсій в перестановці є числом парним. І непарною, якщо кількість інверсій є числом непарним. А одно і те ж число можеш створити інверсію з різними? Тобто, ну, наприклад, перший стоїть 100, а всі остальні менше. Зараз все покажу. Все зараз покажу. Не переживайте. Все зараз буде. Так, і от дивимось приклад, значить, я ось тут напишу, значить, 7, 5, 4, 6, 1, 2, 3. І так, порахуємо кількість інверсій, визначимо, якою буде ця перестановка, парною, непарною, і от. І так, значить, рахувати можна або зліва направо, ну мені так, я буду частіше за все рахувати, от на практиці, так. Інверсія тільки між двома членами перестановки може бути, наприклад. Ну, між двома, тобто ви берете два елементи і дивитесь. Я цей елемент брати не можу, коли... Ні. От зараз я приклад покажу. Давайте ви приклад подивитесь, тоді зовсім все питання. І так, я можу рахувати або зліва направо, ну і так я частіше за все буду рахувати, або справа наліво. Байдуже як, ви все одно отримати одне те саме число. Так, рахую зліва направо. Скільки чисел стоїть після 7, які з числом 7 утворюють інверсію? Ну, точніше, з якими числом 7 утворюють інверсію? Дивіться, 7, 5, 1, 7, 4, 2, 7, 6, 3, 7, 1, 4, 7, 2, 5 і 7, 3, 6. Да? Тобто 7 утворює інверсію з числами 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да? Ось цими 6 числами. Отже, тут пишемо 6 плюс. Скільки чисел стоїть після 5, які утворюють з числом 5 інверсію? 4. Це 4, 1, 2 і 3. 6 з числом 5 інверсію не утворює. Да? Значить, плюс 4. Плюс. Я пишу під кожним числом ту кількість інверсій, які вони утворюють зліва направо. Четвірка утворює з кількома числами інверсію? З трьома. Да? Плюс 3. Плюс. 6 утворює з кількома? З трьома.
Один утворює нічим. Нічим не утворює, тому що всі йдуть після нього в порядку зростання, да? Двійка. Нічим. Нічим і трійка. Сама. Також нічим, тому що після нього немає ніяких чисел, значить ні. Отже, рахуємо, це виходить скільки? 16. Це ми рахували зліво направо. Зліво направо, так? А тепер рахуємо справа наліво. Скільки чисел стоїть перед 7, які більші за 7? Немає таких чисел. 0. Скільки чисел стоїть перед п'ятіркою, які більші за 5? Одне, це число 7. Скільки чисел стоїть перед четвіркою, які більші за 4? 2, це 7 і 5, так? Да? Скільки чисел стоїть перед шісткою, які більші за 6? Одне, тільки 7, так? Да? Скільки чисел стоїть перед одиницею, які більші за одиницю? 4, тут буде для двійки також 4, для трійки також 4. Рахуємо, так само виходить 16. Тобто, як би ви не рахували зліва направо, справа наліво, ви все одно отримуєте 16 інверсій. Так? Отже, ця перестановка є якою? Парною. Парною. Отже, ця перестановка є парною. Хотів сказати не парна, щось, але дійсно вона ж парна. Число 16 пар. Так. От давайте ще зробимо такий фокус. От, наприклад, давайте. Поміняємо місцями. Наприклад, що? Число 6 і 4, да? Давайте поміняємо місцями число 6 і 4. Значить, що у нас вийде? Наш вийде яка? Тобто ми зробимо одну транспозицію, вийде яка підстановка? 1, 7, 5, 6, 4, 1, 2, 3. Правильно? Якщо ми зробимо одну транспозицію, поміняємо місцями, наприклад, 4, 6, вийде у нас ось така, так? Да? Тепер тут дивимося, я вже буду швиденько зліво направо. Значить, 7 буде утворювати скільки інверсій? 6, да? Плюс. П'ятірка буде утворювати скільки інверсій? 4. Шістка буде утворювати 4 інверсії. Четвірка 3. І тут буде по нулю, да? А що вийде скільки число? 17. Ну, якщо ми будемо дивитися, це ми дивилися зліво направо, якщо будемо дивитися справа наліво, то вийде, що у вас? Тут буде 0, тут буде плюс 1, тут буде плюс 1, тут буде у нас плюс 3, тут буде плюс 4, плюс 4, плюс 4, і так само вийде скільки? 12, 15, так само вийде 17, так? Значить, мораль яка? Якщо ви зробили одну транспозицію, то що у вас відбулося? Парність перестановки змінилася. Да? Значить, це і є зміст наступної теореми. Теорема 85. Теорема 85. Кожна транспозиція змінює парність перестановки. Кожна транспозиція змінює парність перестановки. Скорочено це можна написати таким чином. І1 мінус І2 конгруентно одиниці за модулем 2. Кожна транспозиція змінює парність перестановки. Тобто, якщо у вас була перестановка одна, яка мала кількість інверсій І1, ви зробили одну транспозицію, отримали перестановку, яка має кількість інверсій І2, так от, різниця між ними завжди є числом непарним. Зрозуміло, да? Формулювання коротке на дошці. Так, і доведення.
Наше доведення тут проходить два етапи. Доведення. Перший варіант. Перший варіант виглядає таким чином, що ми поміняли місцями два елементи, які стоять поруч. От як ми це робили от щойно. Значить, тоді перестановку можна подати у вигляді. Значить, якийсь блок А, елемент І, елемент Ж, блок Б, і ви робите одну транспозицію, отримуєте перестановку А, Ж, І, блок Б. Да? Значить, ось у нас в цьому прикладі, оце у вас був блок А, оце у вас був блок Б, так? І ось ви поміняли місцями елементи, ось ваше І дорівнює 4, Ж дорівнює 6. Зрозуміло, так? Тепер, давайте порахуємо кількість інверсій першій перестановці, І1. Кількість інверсій першій перестановці, І1. Значить, це буде кількість інверсій, які утворюють числа з блоку А з числами з блоку А. Ну, в нашому випадку це просто 7 з п'ятіркою. Нічого іншого ви тут не можете записати, да? 7 з п'ятіркою. Плюс. Кількість інверсій, які утворює блок А з числом І. Що це за блок А з числом І? Це 7 з четвіркою і 5 з четвіркою. Мається на увазі, ми там пишемо або 0, або 1, ну, конкретно для кожного. Да? Плюс кількість інверсій, які утворює блок А з числом Ж. Зрозуміло, це 7, 5 з числом 6. Плюс кількість інверсій, які утворює блок А з блоком Б. Наше, дивіться, це що таке? 7 з 1, 2, 3 і 5 з 1, 2, 3. Правильно? Плюс. Кількість інверсій, які утворює число І з числом Ж. Правильно? Ну, тобто утворює або не утворює. Ну, в нашому випадку 4 з 6 не утворює інверсію. Плюс кількість інверсій, які утворює число І з блоком Б, так? Тобто скільки інверсій утворює число 4 з числом 1, 2, 3. Плюс кількість інверсій, які утворює число Ж з блоком Б, правильно? Тобто 6 з 1, 2, 3. І плюс кількість інверсій, які утворює число блок Б з блоком Б. Правильно? А блок Б з блоком Б – це один з двійкою, один з трійкою і два з трійкою. Ну, тобто утворює чи не утворює? Ми надаємо значення або 0, або 1. Це зрозуміло? Ось. Тепер дивимось далі. Кількість інверсій, ви зробили одну транспозицію, отримали ось цю перестановку. Давайте подивимось. І2. Значить, для І2, які у вас доданки вже є? Блок А з блоком А. Правильно? Значить, я його підкреслю. Блок А з блоком А буде утворювати, він буде тут. Тепер що у вас буде? Блок А з блоком з числом Ж. Ось цей доданок буде в 2, правильно? Потім що ще? Блок А з блоком Б. Ось цей доданок буде. Так? Далі, який ще буде доданок? Блок з блоком А вже все розібралося, правильно? А з І, я перепрошую, да, А з І, значить А сам з собою, А з Ж, А з І і А з Б, правильно? Тепер що у вас буде? Ж з І, так? А у вас І з Ж, тобто оцього доданку не буде, тому що у вас буде Ж з І, так?
Цього не буде. Оце в додатку буде відрізнятися. Але далі. ЖСБ. Правильно? Потім що? ІСБ. І БСБ. Правильно? Тобто усі доданки, крім цього, будуть присутні де? В кількості версії перестановки Е2. Так? Тобто що у вас виходить? У вас виходить різниця І1 мінус Е2 буде дорівнювати чому? І кількість інверсій числа ІЖ мінус кількість інверсій числа Ж з І. Правильно? Тому що всі решта, вони поскорочуються. Ну, точніше, в сумі буде давати нуль. Правильно? Розуміло це? От, а тепер дивіться, що у вас виходить. У вас два випадки, або ІЖ утворює інверсію, тоді Ж з І інверсію не утворює, тоді різниця дорівнює одиниці. Або ІЖ інверсію не утворює, тоді ж з інверсію утворює, тоді різниця дорівнює мінус одиниці. Але по модулю 2 це буде все одно конвергентна одиниці, що треба було довести. Зрозуміло це? Значить, перший випадок довели. Другий випадок. Нехай у вас ви міняєте місцями числа І і Ж, які стоять не поруч, а їх розділяє якийсь блок Б. Тобто у вас виходить А, Ж, Б, І, С. І нехай отут от я напишу блок Б складається з С елементів. І нехай блок Б складається з С елементів. Тоді ми можемо скористатися чим? Результатом першим, да? Що ми вже довели, коли вони стоять поруч. Як ми можемо поміняти місцями І і Ж? Ми їх можемо поміняти, так би мовити, методом бульбашки. Спочатку, дивіться, якщо, наприклад, міняв би ось тут двійку з четвірку, то у мене блок Б був би Д. Давайте я тут зітру. От як, так, як можна тут витягти все вже, так? Да? Дивіться, от якщо я буду міняти, що я казав? Буде пошукати, так. П'ятірку, давайте так, п'ятірку з одиницею, так? Да? От п'ятірку з одиницею. Тоді оце у мене був би блок Б. Правильно? Так, тоді як би у мене було? Значить, тут один. Значить, тут один, тут чотири, тут шість, а тут п'ять. Да? Ось так. То як би робив би методом бульбашки? Я б спочатку поміняв би одиницю з шісткою, потім одиницю з четвіркою, да? Тобто змістив би. Потім би поміняв би місцями одиницю з п'ятіркою, потім назад методом бульбашки п'ятірку поставив би на місце одиниці. Да? Тобто дивіться, як би робив би? Я б методом бульбашки робив би А, І, Ж, Б, С, потім я поміняв би А, Ж, І, Б, С, а потім я б назад би методом бульбашки поміняв би І, З, Б. Так? Тоді дивіться, що б я зробив би? Коли б я поміняв би методом бульбашки G з B, то я б виконав би скільки транспозицій? S, правильно? Тому що блок B містить S елементів. Тоді тут би я виконав скільки б транспозицій? Одну поміняв місцями і G, так? І тут би я назад, коли б І ставив би на місце S плюс 1. С, просто С. Тільки у вас же ж блоки Б С числа. Тут також С. Значить, всього у вас виходить скільки? 2 С плюс 1 транспозиція. Правильно? Ви виконуєте 2 С плюс 1 одну транспозицію. І кожна транспозиція змінює парність П.
перестану. Да? Тобто ви парні зміните скільки? Непарно кількість разів. Значить, врешті-решт парність зміниться. Теорему довели. І теорема 86. Теорема 86. При n більше рівне 2, при n більше рівне 2, кількість парних перестановок дорівнює кількості непарних перестановок і дорівнює n факторіал поділити навпіл. Кількість парних перестановок дорівнює кількості непарних перестановок і дорівнює n факторіал поділити навпіл. Кількість парних перестановок дорівнює кількості непарних перестановок і дорівнює n факторіал поділити навпіл. Доведення. Яке доведення? Да тут майже усно, просто треба скласти оцю матрьошку все докупи. А саме, дивіться, за теоремою 83 у вас існує n факторіал перестановок. За теоремою 84 всі їх можна розмістити в такому порядку, що кожна наступна отримується з попередньою шляхом однієї транспозиції. Да? А, до речі, оце, я забуваю, оце приклад, забувся. Оце приклад, дивіться, оце якраз він тут розписано. Я спеціально для трьох тут розписував, значить, дивіться, от у нас 1, 2, 3, зробили одну транспозицію 3, 2, да? Потім що зробили? Одну транспозицію поміняли одиницю з двійкою, 2, 3, 1. Насправді, за логікою речей, треба було б тут написати 2, 1, 3. Ну, тобто 2 написати, а там далі в порядку зростання. Але ми зробили одну транспозицію, 2 і 1 поміняли. Потім зробили одну транспозицію, 1, 3 поміняли. Да? Потім поміняли трійку з двійкою, а потім одиницю з двійкою. Да? Тобто ось ваше ви розмістили в порядку, що кожна наступна отримається з попередньою шляхом однієї транспозиції. Значить, розмістили всі перестановки так, що кожна наступна отримується з попереднього шляхом однієї транспозиції, але за теоремою 85 от кожна транспозиція змінює парність перестановки. Тобто, що у вас виходить? Якщо ви починаєте, наприклад, як в цьому випадку з парної перестановки, то наступна буде яка? Непарна. Парна, непарна. Парна, непарна. І оскільки n факторіал ділиться на 2, а воно ділиться на 2, бо n більше рівне 2, то ви отримаєте свої блоки, які розбиваються попарно, напарно, непарно. Да? Або якщо непарно, парно. Значить їх однакова кількість, а саме n факторіал надо. Якщо начальна перестановка не має інверсії? Ну то вона непарна. Ось як в цьому випадку, вона має 0 інверсії. Парно. А 0 це число парно. Ага. 0 же ж на 2 ділиться. Ну і на 2 коефіцієнти ділиться. Ну, воно ділиться на все, що завгодно, але якщо у нас з вами нічого немає, ми його поділимо між собою? Запис. Щоб було порівняно. Мається на увазі, щоб було порівняно. Так, хорошо. Є питання з цього приводу? Немає.